Фінальне засідання у справі борщівського табору «Лісова пісня» розпочалося із дебатів. Першими виступили позивачі, представники фонду держмайна та прокуратури. Вони просили визнати кошти, які держава вклала в облаштування табору, статутним капіталом. Це дозволить визначити власника закладу, каже прокурорка Ольга Фігель. Дуже багато років, 10 років в судових процесах, це вже третій судовий процес. Держава намагає, прокуратура намагається усунути ці порушення і все-таки знайти ефективного власника цьому підприємству. На сьогодні я вже наводила докази, що підприємство потребує того власника ефективного, але потребує капітальних вкладень, як мінімум для того, щоб забезпечити пожежну безпеку в закладі перед тим, як туди дітей можна буде запустити. Гроші, які держава вклала в ремонт табору, становили приблизно 43% майна табору, розповіла Ольга Фігель. Представник директора «Лісової пісні» Андрій Шамборський каже, заперечують державну частку і вважають, що термін давності цієї справи збіг. Останні капіталовкладення держави були в 95-му році. Невдала спроба встановити визначену державну частку закінчилась у 2012 році. Трьохрічний строк минув. Після дебатів судді ухвалили рішення не задовільняти позов прокуратури та фонду держмайна. Коментувати це рішення представник відповідача відмовився. Прокурорка Ольга Фігель каже, чи оскаржувати ухвалу вирішать, коли прочитають повний її текст. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.